чи коментар від Китаю після тижневої операції на Курщині. МЗС Піднебесної закликає до деескалації. Пекін взяв до уваги ситуацію в Курській області Російської Федерації. КНР стверджує, що продовжить підтримувати зв'язок із міжнародною спільнотою та відігравати конструктивну роль у просуванні політичного регулювання кризи. Кризою Китай називає війну Росії проти України. Позиція Китаю в українському питанні послідовна і чітка і закликає всі сторони дотримуватися трьох принципів деескалації ситуації. Поле бою не має розширюватися. Війна не повинна загострюватися. Всі сторони не повинні продовжувати посилення вогню. Наталія Плаксієнко-Бутирська, магістриня зовнішньої політики, експертка із питань Східної Азії, зараз приєднується до нашого ефіру. Пані Наталю, я вас вітаю, добрий день. Добрий день, вітаю. Пані Наталю, от виникало питання, а що ж Китай? Про Китай дуже наполегливо і багато ми говорили попередні, мабуть, місяць-півтора, можливо, навіть два, тому що він дуже явно виявився у міжнародній політиці, він і на Україну намагався тиснути, я сказав би. І ось тут, нарешті, Китай за тиждень відреагував, на відміну від західних країн, з величезним таким затягуванням. Чому? Що відбувалося протягом цього часу? Насправді Китай намагається дотримуватися тієї нейтральності і принаймні показувати це на що він країна, яка знаходиться повіддаль від конфлікту і реагує в цьому нейтральному такому контексті. Взагалі, от заклики до того, щоб сторони не ескалювали ситуацію, не розширяли поле бою і щоб вони дотримувалися мирних принципів, вони є традиційними для Китаю. І що цікаво, подібні вислови були вжиті і тоді, коли Росія почала свою активну кампанію чергову на Харківщині. Тому з точки зору Китаю і з точки зору нашого розуміння ми нічого нового не побачили. Тобто він намагається вести себе в тій парадигмі, від якої дотримувався. Але мені здається, що російські друзі Китаю будуть незадоволені такою реакцією, тому що на події в Курську ми бачимо, як вони нервово відреагували і як вони не сподівалися побачити подібний сценарій на своїй території. Тому, якщо ми оцінюємо з цієї точки зору, то слід сказати, що нейтральність Китаю, вона така виважена. Все ж таки, Китай от цією реакцією, він додає якогось, не знаю, нової обставини, нового аргументу у нашому відстежуванні традиційному? Чи він зближується із Росією, чи віддаляється, чи дуже сильно її підтримує, чи не дуже? Ні, ми тут маємо подивитися на поведінку Китаю в іншому аспекті. Насправді, 6 принципів мирних, які запропонував нещодавно Китай, і які він намагається, підтримку яких він намагається досягнути серед країн незахідного світу, насамперед, тут першим пунктом якраз іде деескалація ситуації. От все, що ви цитували, воно йде в першому пункті 6. А далі там мова йде про те, що сторони повинні сісти за стіл переговорів, що вони мають на рівних між собою обговорювати мир, власне кажучи. І далі ще там йдеться, наприклад, про ядерну безпеку, енергетичну безпеку, про обмін полоненими. Тобто це така частина китайського плану, і він намагається виробити певну формулу своєї поведінки, певну формулу своїх пропозицій і дотримуватись їх у будь-яких обставинах. Тобто не нове, що Китай як закликав, так і закликає до діалогу. Не нове, що Китай те, що сторони повинні наразі от як заморозити цю ситуацію і сісти і розмовляти між собою. І, власне кажучи, ці заклики вони абсолютно відповідають тим попереднім розмовам, які ми чули від Китаю. Пані Наталю, я розумію, що Китай не написав і не сказав устами своїх речників напряму, ми засуджуємо розширення лінії фронту чи розширення зони збройного конфлікту. Але от якщо читати між рядків, ми то розуміємо з українського боку, що Китай не є нейтральним насправді. За вашою оцінкою,
він за відчуттям, можливо, навіть Китай гостро ставиться до того, що відбулося, чи ні? Він насправді вважає операцію в Курській області ескалацією з боку України, чи ні? Він засуджує це, чи не засуджує, чи сприймає швидше на рівні такої офіційної китайської позиції це як симетричну дію України щодо Росії? В китайській пресі, зокрема, наприклад, щодо подій в Курську, йшлося про те, що ці події, вони віддаляють можливість мирного діалогу між сторонами. Тобто це таке ставлення в Китаї, тобто вони бачать, що в такому випадку про мирний діалог важко говорити. Що ж стосується загальної позиції, в Китаї, наприклад, до оцих подій спостерігалася така лінія загально в пресі, ми читали, що Росія превалює на полі бою, що Росія впевнено просувається на полі бою. А відтак, для того, щоб зупинити цю ситуацію, потрібно сідати за стіл переговорів. Тобто в Китаї була така впевненість у тому, що Росія є міцною, стабільною, стійкою, і вона так активно просувається на цих фронтових полях. Відповідно, з точки зору Китаю, Україна мала бути зацікавлена в тому, щоб почати цей мирний діалог, поза як вона не може перемогти Росію військовими способами. З моєї точки зору, події в Курську і ця операція, вона є несподіваною для Китаю. І ми вочевидь, що для Китаю, який ви сказали, що в будь-якому випадку його нейтральність, вона є наближеною до Росії. Багато дій, багато тих слів, які були сказані, вони все-таки більше слугували в підтримку Росії. Хоч і не було якихось прямих заяв, хоч не було сказано то, що ми могли б сказати, як пряма підтримка, тим не менше позиція Китаю, вона була така, що більше допомагала Росії і в дипломатичному, політичному, економічному відношенні. І зрозуміло, що спроби України переламати хід цієї війни і також наслідки, про які зараз ніхто не може сказати, вони активно відслідковуються в Китаї. І це може цілком поміняти китайське ставлення до того, що Росія є міцною, стійкою, непереможною. Тому для нас дуже, звісно, важливо переламати ситуацію. Це і для України, це і для того, щоб зламати бачення в світі в багатьох країнах, таких як Китай, що Росія є непереможною і що з нею потрібно замирювати, і що їй потрібно попускати і можливо десь поступатися. Пані Наталю, а скажіть, от що повинно трапитися нинішніх подій? Уже достатньо для того, щоб Китай почав переглядати і якось коригувати своє ставлення до Росії? Чи все ще ні? А в нинішніх умовах для Китаю Путін, можливо, слабкий, але от якийсь незмінний, має якусь свій ліміт потужності, все ще високий, чи уже треба щось міняти? Я не думаю, що вони зараз розглядають Путіна як слабкого. Це ми маємо доказати на полі бою слабкість Путіна. І, на жаль, ми розуміємо, що для цього потрібно і багато сил, і багато потенціалу. Поки що, я думаю, що ні. І важливо, звичайно, щоб наша операція, вона все-таки принесла перелом для ситуації в Росії. А от за якими маркерами тоді, можливо, і ви, як спеціаліст, яка довго відстежує китайську політику загалом, китайсько-російські взаємини, наприклад, за якими маркерами тоді можна буде судити, що щось змінюється? От як Китай, якщо продовжується, якщо політичний тиск всередині Росії на Путіна, там ситуація чинить далі, то Китай що буде ймовірніше робити? Міняти своє ставлення до Путіна чи давати більше ресурсів, щоб Путіну допомогти? Мені здається, ми повинні одне чітке правило зрозуміти, що Китай не перейде на сторону України, навіть якщо якось ситуація розвернеться іншим чином. Повністю не буде підтримувати нашу позицію, тому що є в Китаю свій власний інтерес, і в цьому випадку Росія займає важливе місце як стратегічний партнер у протистоянні Сполученим Штатам. Але ми повинні звернути увагу на те, що Китай дуже обережний у своїй поведінці. І зараз є чимало речей, які вказують на обережність Китаю і в підтримці Росії, зокрема. Тобто, перше, наприклад, це торгівля між двома країнами. Через тиск Сполучених Штатів Америки на фінансові установи Китаю
Китайські банки відмовляються ввести торгівлю з Росією напряму, і трансакції зараз отримують дуже серйозну проблему. І це в Росії визнають. Тобто тоді, коли західні структури тиснуть на Китай, Китай зацікавлений в чому? В своїх інтересах, а не в тому, щоб підтримувати російську економіку, і шукають обхідні шляхи, які некомфортні, які приводять до переплачування. Це перше. Друге, ми, наприклад, маємо звернути увагу на те, що вибори у Сполучених Штатах Америки, вони матимуть вплив не тільки на ситуацію в Україні, а в цілому світі. І Китай також дуже активно відстежує те, що говорять кандидати в президенти, і що може принести для Китаю ймовірний прихід того чи іншого кандидата. Так от, що стосується Дональда Трампа. Проблеми у Китаю із Сполученими Штатами Америки, із тарифами, із торгівлею виникли якраз за президентства Трампа. Тому нічого хорошого для себе вони не очікують. Але тут є ще одне. Наприклад, візьмімо інтерв'ю, яке відбулося буквально попередньо вночі за українським часом, яке брав у Дональда Трампа Ілон Маск. І там говориться про те, що певні компліменти навішуються з боку Трампа щодо Володимира Путіна. Про те, що він хороший переговорник, і Трамп з ним поладить. І про те, що Байден і попередні американські адміністрації, вони допустилися великих помилок тим, що дали дружбі між Китаєм та Росією розцвітати і міцніти. Тому що це є небезпечно. Так от, в Китаї розуміють, що прихід Дональда Трампа може бути пов'язаний і спрямований на розкол між Росією і Китаєм. І тут слід сказати, що у Китаю з Росією було достатньо історичних конфліктів між собою для того, щоб рівень недовіри до Росії був присутній в політичних колах. Ми маємо з вами розділяти оці компліменти, які зараз посилають країна, кожна з країн одна одній, тому що це їм необхідно і для зовнішнього такого загалу, для зовнішньої аудиторії, для внутрішньої, для певної підтримки. І маємо розуміти, що політичні кола Китаю досить розумні в своїй стратегії і досить чітко пам'ятають, що Росія може дуже швидко, якщо їй запропонують певні пряники, повернутися до європейського столу, до західного столу і певним чином відійти від взаємодії з Китаєм. Чим ні і чому ні? Вони ж розуміють, що російські олігархи, що російські кола, які навколо Путіна, вони люблять і Росію, що вони все-таки за своєю суттю є європейцями, а не євразійцями чи азійцями, як би вони зараз не намагались переконувати Китай. І саме тому ми бачимо обережність Китаю у їхній поведінці. І навіть їхні формулювання, що стосується, допустимо, Курська. Бо ж загальні фрази, вони не говорили про те, що Китай засуджує ці дії. Він сказав всі речі, які мав сказати для загалу, але все-таки намагається залишатися нейтральним на випадок, якщо прийде до влади Трамп і почне вибудовувати свою політику з Росією, і Китаю потрібно буде залишитися відповідальним гравцем, не заплямованим російською агресією проти України, як для глобального півдня так званого, так і для Європейського Союзу. От саме тому багато факторів визначатимуть поведінку Китаю. І я не думаю, що на цьому етапі, коли падіння Путіна можливе, Китай буде дуже сильно сприяти тому відкрито, скажімо так, щоб підтримати Путіна. Дякую, пані Наталю. Це важливо для розуміння. Важливо нам краще знати, чого чекати від опонентів, партнерів, взагалі від країн світу, тим більше, які настільки сильно впливають на світову історію. Додам лише трішечки, от дійсно, економічні проблеми від Китаю теж з'являються, можливо, несподівані для Російської Федерації. Російська преса пише про те, що 98% китайських банків, навіть локальних, не загальнокитайських, із якими працював російський бізнес, перестають приймати їхні транзакції навіть в юанях. Тобто, дійсно, ось ці вторинні санкції, обмежені, які запроваджують Сполучені Штати Америки, вони змусили не те, що Китай як країну, але їхню банківську систему, їхні галузі економіки накладати певні обмеження і створювати проблеми для Російської Федерації у співпраці із нею. Хай це допомагає нам, отут будемо сподіватися. Але ще одна сторінка. Ви кажете, що Китай традиційно
обережний у своїй політиці, у формулюваннях. Чи достатньо він обережний, коли говорити про маленьку країну-парію поруч із Китаєм, фактично між, та, і з Російською Федерацією, з Китаєм вона межує, я маю на увазі КНДР. Небезпечна не тільки для України. Так оцінив співпрацю Росії та КНДР координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. Почуємо деталі. Ми говоримо про це вже досить довго. Путін у розпачі. Він відчайдушно потребує допомоги і військового потенціалу. Бо експорт і контроль і санкції фактично перетворили економіку, яку він мав до війни, на економіку воєнного часу. І він у відчаї звертається по допомогу до таких країн, як Іран та Північна Корея. Пані Наталю, Північна Корея, небагато часу лишилося, буквально хвилинки 4 на ось оцінку цю. Північна Корея дійсно від співпраці з Росією має певні вигоди і, мабуть, з ризиком для світу може починати діяти якось активніше. Чому Китай це допускає? Мені здається, що Китай активно спостерігає за цією взаємодією, яка розвивається між Росією і КНДР, і в нього є для себе певні лінії. Тобто для Китаю важливо, щоб Північна Корея не отримала важливих технологій, які суттєво посилять її ядерний ракетний потенціал, які дозволять їй бути надто самостійною поведінці. Тому що цей друг, сусід і партнер, який знаходиться поруч, з одного боку він ніби є країна, яка перебуває під певним впливом КНДР, але з другого боку він є дуже незалежним і таким, на який можна важко буде впливати, якщо він матиме в руках якісь козирі. Так, один козир – це взаємодія з Росією, це можливість економічно тримати свою економіку. Але тим не менше, для Китаю, мені здається, оці от можливості технологічні. Поки Росія їх не передає, поки оця співпраця, вона перебуває в певних межах, які для Китаю допустимі, то він стоїть осторонь і не реагує, наприклад, на цю ситуацію. Окрім того, ми повинні розуміти, що для Китаю непроста взагалі оця складається загальний контур. Тому що з одного боку взаємодія з Росією може посилити і зробити більш таким незалежним Північну Корею. З іншого боку, поруч формується трійка, яка теж є небезпечною для Китаю. Це Японія, Південна Корея та Сполучені Штати Америки. І відповідно Китай намагається вибудовувати свою політику так, щоб і Північна Корея була певним таким проти. Методом для протистояння оцінки. Пані Наталю, але з одного боку це метод протистояння, з іншого боку, чим більше погроз від Північної Кореї, чим більше випробувань ракет, чим більше якихось політичних заяв, тим активніше навпаки співпрацюють Сполучені Штати і Південна Корея, тим більше доводиться захищатися. Тобто Китай, не стримуючи КНДР, він навпаки посилює цю трійку, її активність, її присутність, і військову в тому числі, і авіану. Ості з'являються біля Південної Кореї американські, саме тому, що звучать північно-корейські погрози. Було би менше цього, було би менше авіаносців. З нашої точки зору. З точки зору Китаю, Північна Корея – це важливий буфер для протистояння з цими трьома. І її така нібито поведінка, яка жахає світ і жахає ці три країни, вона певним чином слугує на бік Китаю. Все-таки вони мають постійний діалог з цією країною. І певним чином вони розуміють її поведінку, а подекуди і підтримують поведінку, говорячи про те, що Північна Корея змушена виробляти свою ядерну зброю, для того, щоб захищатись. Вона змушена бути такою агресивною, тому що поруч на її кордонах стоїть американський контингент. Тобто Китай по-іншому розуміє поведінку Північної Кореї. І відповідно по-іншому оцінює ситуацію, яка складається навколо неї і навколо країн, які в регіоні. Навпаки, з точки зору Китаю, саме американці, які знаходяться на Корейському півострові, не виводять свою армію, а проводять навчання регулярні, вони збурюють Північну Корею, вони змушують її бути такою.